не можемо не зачепити тему, яка сьогодні сколихнула Львів та всю Україну. Підозру спеціалізована антикорупційна прокуратура вручила міському голові Львова Андрію Садовому. Давайте подивимося, про що йдеться. Тобто це корупційна схема, в якій підозрюють Андрія Івановича про відмивання грошей. Понад 23 гектари земель у 2015 році були продані без аукціону за зниженою вартістю, як землі промисловості. Збитків нанесено державі, як вважає спеціалізована антикорупційна прокуратура, понад 93,5 мільйони гривень. З'ясувалося також, що продана земельна ділянка взагалі не належить територіальній громаді Львова, а фактично належить до земель Рясне-Руської сільської ради Львівської області. Одразу після вручення підозр прокурорами САП вручено клопотання про обрання вказаними особами запобіжних заходів. Тобто йдеться не лише про Андрія Садового і чиновників мерії. Наразі не було названо прізвище цих людей. От така історія. Будемо далі дивитися, як буде розвиватися історія, коли буде запобіжний захід обраний, також невідомо, але було вже неофіційно інформація про обрання заходу і про суму застави, яку нібито мав би внести Андрій Садовий, це 50 мільйонів доларів. Любомир Мельничук, гривень. Але Андрій Іванович просто сказав, що також не знає, де взяти ці гроші. А йому яка різниця? Неофіційна ще інформація. Пан Дубневич теж так. Пан Мельничук, до вас перше запитання. Знаємо, що, зокрема, і члени вашої політсили це питання відслідковували, подавали запити. Як ви гадаєте, чим може завершитися ця ситуація? Адже скандал розгоряється, судячи з усього, дуже і дуже серйозний. Насправді, стосовно цієї теми. Провадження відкрито після скарги, яке подало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Зокрема, наш депутат Андрій Карбон. Це перше. По-друге. Це рішення, яке зараз стало предметом розгляду правоохоронних органів, це одне з перших рішень, яке, не помиляюсь, чуть не першої сесії нової каденції. Нагадаю, що нова каденція, тут дехто тішився дуже сильно про те, що «Свобода» має тепер меншу фракцію. Так от, де «Свобода» має меншу фракцію, а «Самопоміч» і всі інші мають дуже велику фракцію, розпочалися корупційні скандали. Ви бачите, що вже в Львові, по суті, не залишилось місця, де немає незаконної забудови, що витворяється з корупційними скандалами. От оцей турборежим корупції в Львові триває з 2015 року. Ось вам відсутність свободи в великому складі. А тепер стосовно цієї ситуації. Мова йде про завищення, точніше, заниження вартості земельної ділянки під час укладення договору купівлі-продажу. Іншими словами, мерія Садовий продав втричі дешевше земельну ділянку, чим вона коштує по номінальній вартості. Але насправді тут рідко говорять, зокрема і в цій студії, про те, що в Львові корупційних справ і відповідних проваджень є дуже і дуже багато. І всі вони стосуються людей з команди Садового. Чому ця справа стала така скандальна? Тому що підписував договір персонально Садовий. І нести відповідальність буде поруч зі своїми чиновниками персонально Садовий. От останнього, кого затримали, може ви пам'ятаєте, це директора ЛКП Збиранка, який, вдумайтесь, після сміттєвого скандалу, цієї трагедії, умудрявся красти на рекультивації, встановив рекорд 5 мільйонів відкату на закупівлі вапна. Там чиновники ловлять дуже часто, просто ЗМІ чомусь про це мовчать. А з Садового, от де його підпис, це справа, яка стосується конкретно проти нього. Людина, яка 16 років є абсолютним господарем в нашому місті, яка є найстарішим, напевно, політиком на всій території Львівської області, станом на зараз вперше про це почали говорити вже відкрито. Чи є тут реальні підстави для відкриття кримінального провадження? Я переконаний, що вони є. Чи вони єдині? Я переконаний, що їх є сотні. Просто Садовий завжди умудрявся домовлятись з любою владою. Ви пригадуєте, як він Януковичу жалівся, зокрема, на «Свободу»? Пам'ятаєте? Каже, а нам ні здесь роботи не дає. Я ж відео. Коли Янукович був при владі, сюди його посіпаки приїжджали, їм червоні
доріжки встеляли, відкривали заїзд до центральної частини міста Львова. Він завжди домовлявся зі всіма владами. І з Порошенком був, пробував домовитись, правда, потім побили горшки. Я думаю, зважаючи на оцю риторику, яка зараз в нього є, про те, що винуватий тільки Холодницький, зверніть увагу, він звинувачує Холодницького, я думаю, він залишає собі можливість домовитись з Зеленським, так як він домовлявся, зрештою, з Януковичем. І таким чином уникнути відповідальності, прикрити своїх чиновників і гарний, чистий і незаплямований, як він вважає, йти на наступну каденцію спасати Львів.